дадете життя із сонця і води. У моєму світі срібні дощі, багатострунні полотенця ранку, і осінь, мов у золоті циганка, сонце перестигло гуще. У моєму світі тиша, як стіна, і я кохаю, і сама кохаю. Зима в моєму світі філіграм, весна в моєму світі розписна. Світло там дні, але тим дням, що вічності, ні літку, ні часу, на невидимих їх стиках ростуть роки, мов трави по весні. У моєму світі музика жить, переливає небеса на землю, розвіює і страх, і темрю, чарує, піднімає і вершить, і горизонті все задалечить. Глибина розчахнутих кар'єрів. У моєму світі не бува імперії і вирваних асфальтних поколінь. У моєму світі відчай не ступа, не зводить під небесних веж гордині. І на золочених та непідйомних скринях не заклякає ключниця скупа. Коли життя в життя перетікає, і мить прочиста, за незнаним краєм, за горизонтом власних. Це така потреба в тобі і слові. Щастя воно тих, як ніч на Спаса, коли зорі глянуть, а це медові яблука найбільшого у тебе час. Коли дощ мугикає першу жучку, і немає фальшів його звучання, вироста струнку потужну річку, слово вироста життя дає. По всьому світу назбирати краплі на дощ для саду. Хай росте і родить, і множить літо у солодкій м'якоті перших яблук. Це така потреба триматись поруч, наче сонних сонця і небо крив, щоб усе, що серце твоє говорить, у мені жило, набирало сил. Не підвладить час, та мені не треба. На земній дорозі завжди короткі, і одна єдина у житті потреба на тобі втрати весь світ спокій. Осмула осінь помахлива, літо охолодженим дощем. Небо густо процідило зливу, сам мій скоро вистигне тихцем. Ляже долу яблуко останнє, птах останній випорхне увесь. От і все, хіба що ніч гортанна. Вечорами клітку рве грудну, ще тривоги не набрали сили, ще птахи йдуть мені до рук, та хлопком у гори не підступила. Чи то осінь, чи то біль розлуки. Я не знаю, як її минути, а вона мене і повернуть. Сад іде, оголивши у грудень, віти на
наче струни для вітрів. Все він стерпить, одерев'яніє, біль завмерши. На самім краю, у мій саді, так як ти не вмію зустрічати осінь. Плава в тумані тому тане і пливе. Не маю права і думкою звукавить на слово, відкликаючись живе. Між нами тиха осінь сходить душу. Сум'яття днів, як листя на мете. Чому зовсім не байдужі? Небо відклика своїх перлах, цей шелест крил, цей шепіт пізніх трав, в душі перекликається строкато і змія, чи хтось на них не чекав. Оголені дерева, так на сповідь приходять душі у забутий храм.
храмом. Ми ще не готові свої думки довірити Не помни мене милістю.